доброго дня, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою. Дякую вам за вашу активність. Ну, в такому форматі бачу дуже добре, коли виходить випуск. Люди дивляться і, відповідно, відразу ж дають свої запитання. Їх не так вже й багато, випуски короткі, і це дає змогу людям швидше побачити, довго не втомлюватися якимись там відповідями. Відповідно, або відреагувати, або задати ще запитання, чи висвітлити проблему. Ліля, поставте прожектор на вході між центральною дорогою, будинком Грушевського, 30. Там темно. З'ясуємо в депутата по округу, що там є. Ну, бо з запитання дуже важко зрозуміти, де, власне, треба прожектор. І чи прожектор, чи щось інше. Любов Бойчук, питання стосовно каналізації. Пане мер, коли запустити каналізацію в Старій Долині? Пані Люба, питаннями водовідведення займається наше комунальне підприємство «Водоканал». Завдання є запустити цю каналізацію, наповнити її і так далі. Вони цим займаються. Конкретно, як вам треба строки, будь ласка, зверніться в «Водоканал», вони нададуть вам чітку відповідь. Міський голова там не стоїть біля краника і не запускає її. Леся, зробіть світло біля базарчика нової пошти, будинку Грушевського, 28А. Як мешканка, прошу вас, приберіть самовільну клумбу біля будинку 28А. Вона там не потрібна, а лише мішає. Дякую. Щодо освітлення, звернемось в управління благоустрою і депутата по округу. Якщо я не помиляюсь, там вже щось робилося. Можливо, треба завершити. Щодо клумб, ну дуже цікаво. Ви живете в тому будинку? І, напевно, люди, які живуть в тому будинку, ці клумби робили, а забирати має міський голова. Ну, якщо серйозно, то в нас, в принципі, проведена нарада, і профільні заступники, Іван Іванович Пастух, цим питанням займається щодо упорядкування там прибудинкової території, знесення якихось незаконних там моментів. Я думаю, що порядок з клумбами також буде, але це питання жителів того будинку. Я не сапав там грядочки, не робив клумби чи будь-хто інший з міської ради. Тому ви, напевно, знаєте, чиї це клумби і хто це робив. Марія, пане мер, зробіть щось з цими поодинокими писаками, яким мішає сирена. Вони хочуть, аби сирена вила якнайменше, тому що гуляють по місті під час тривоги і вона їх роздражає. Прошу на них повпливати. Ну, пані Марія, я не знаю, як на них попливати, і не бачу якогось сенсу особливого. У нас, в принципі, демократія. Люди мають право вільно висловлювати свої думки, в тому числі писати. Головне, щоб це не перетворювалося в якісь, ну, як би це правильно сказати, в якісь таку анархію. Та? Головне, поважати один одного і якось, ну, толерантно формулювати свої думки. Іван, дайте, будь ласка, відповідь, коли зробите умови для нас, інвалідів. Є много питань до вас, але немає як добратися. Я так розумію, це пан Іван Сулукова, одне-два питання від нього. Давайте зробимо наступним чином. Попрошу зв'язатися з паном Іваном. Я готовий в понеділок. Зранку проведемо нараду із заступниками, а після наради відразу ж сісти в машину, поїхати до нього додому. Та відповісти на всі запитання і вирішити ті проблеми, які це. Якщо, не дай Бог, є проблема, що він не може сюди там доїхати, піднятися і так далі, проблем немає. Я приїду до таких людей додому, ми все постараємося вирішити і дати відповідь на всі запитання. Так буде добре і, напевно, не буде вже таких моментів. Денис, пане Дирів, чи будуть зносити стару башню біля профілакторії? Замість неї могло б щось бути. Дякую. Ну, напевно, могло б, але це об'єкт права власності приватної. Відповідно, це запитання до того власника, що він з нею планує зробити. Я десь бачив в мережі гарні проекти, де аналогічна така башня, зроблений був якийсь такий відпочинковий центр. Якийсь заклад для молоді, для дітей. Там було декілька поверхів, якась така цікава штука. Що стосується там, власне, цієї, ну, треба питати у власника. Микола, ці питання – це не діалог. Друге, чому коментарі до відео начебто про діалог закриті на Ютубі і від вас часу хоч трохи
Далі це таке питання, чого ви бачите, що у місті засуха і не полило жодне дерево за ціле літо? Ну, напевно, пане Микола, треба вас кликати, коли ми поливаємо кожне дерево. Чи може не кожне, а взагалі давайте напишіть свій телефон, ми вам задзвонимо на другий раз, коли будемо поливати квіти, клумби, дерева і так далі. Дякуючи нашим комунальникам, наше місто виглядає дуже гарно. Зелене, квіти в нас і на клумбах, і на опорах зовнішнього освітлення дуже гарні. І ми цього літа посадили дерева на обліски, продовжили садити клени. І ви собі можете так уявити, якщо б ми посадили і при цій посусі не поливали, то тих дерев би не було. Перед тим, як писати, ви трошечки проаналізуйте, будь ласка, що відбувається в місті. Вийдіть дійсно, подивіться на клумби, подивіться на квіти, на дерева і побачите, що вони зелені, гарні. Так, аномальна спека цього року, і я не пам'ятаю такого, щоб в червні було там плюс 35, і це дуже непросто. Але треба дати належне нашим комунальникам, вони стараються, великі молодці. Вероніка. Доброго дня, Іван Ярославович. Бачу, останнім часом активно обговорюють питання навчання в школі, тож хочу висловити свою думку з цього приводу. В Україні війна, і це зрозуміло. Усім. Немає бомбосховища, теж зрозуміло, тому що їх ніхто не будував в Україні, які давали гарантії безпеки. Тому не розумію постійних питань до вас з цього приводу. Але ми також розуміємо, що завтра війна не закінчиться, хотілося б. Але всі ми живемо в реальному світі, а тому ми маємо навчитися жити в тому стані, який наразі є. У мене дитина йде в перший клас, і вона навіть теоретично не може вчитися онлайн. Якщо ми говоримо про навчання, а не для галочки. В 6 років батьки не можуть лишити дитину саму вдома і сказати: «Вчися, дитину, бо я на роботу». Як дитина сама навчиться писати і читати, а батьки працюють, тому що ніхто не відміняв працю і підняття економіки в Україні, тож батьки відповідно працюють на своєму фронті, і не у всіх є дідусі і бабусі, на яких можна вимушено залишити своїх дітей. Тому пропоную в школах зробити так само, як в садках, працюючи батьки ведуть дітей в школу, хто має можливість бути вдома, будь ласка, дистанційно. Зменшиться кількість дітей, відповідно, і простіше буде організувати їх укриття під час повітряної тривоги. У нас в 6-му школі 3 класи. Якщо один вчитель працює офлайн, то 2 можуть працювати онлайн. Ніякої вищої математики, звісно, якщо до 1 вересня укриття будуть відповідати усім вимогам ДСНС. Дякую. Дякую, Вероніка. Це не запитання, а дійсно якась пропозиція. Ми її врахуємо обов'язково. За дорученням військової адміністрації ми, в принципі, робимо укриття, наскільки це можливо, школи. І ми також допомагаємо. Не можна сказати зараз, чи буде, чи не буде навчання в очному режимі. Це залежить від ситуації в країні. Але ідея та якби правильна, вона має право на життя, і дійсно, коли обидвоє батьків працюють і немає де, немає з ким залишити дитину, скажімо, а це діти молодших класів, то є сенс, можливо, зробити якісь такі чергові школи, відповідно, де є укриття, і таким чином організувати процес. Доручимо це профільному заступнику, нехай і такий варіант також розглянуть. І, власне, треба розглядати різні варіанти для того, аби можна організувати був навчальний процес. Дякую вам. Данило, вітаю, Іван Ярославович. Тиждень тому я писав на рахунок виїзду з ТЦ кошик, якщо пам'ятаєте. Скажіть, будь ласка, чи була повідомлена адміністрація, бо проблема не вирішена. На вирішення проблеми потрібно декілька годин часу, проблема вже декілька місяців. Дякую, Данило. Ми доручили це управління благоустрою. Я зараз точно не скажу, на якій це стадії і що там було повідомлено, але давайте зробимо так. Ми зараз з'ясуємо, повідомляли чи не повідомляли, і що зробилось. Але буквально вчора вже була проведена закупівля наступної партії емульсії, гранітного щебню, піску, відсіву і так далі нашим комунгоспом. Сьогодні там якраз буде комісія засідати.
Якщо ТЦ кошик не зробить, то ми не будемо чекати ні на кого, зробимо це самі якомога швидше. На сьогодні все. Дякую вам за активність, дякую за запитання. Ну і переконаний, що таким чином ми багато доброго зможемо зробити і вирішити ті проблеми, які вас турбують. Дякую, до нових зустрічей.